Свята всі гарні, досить гарні всі свята, але ми вчора мали Василя Великого свято, знаєте, дуже гарно. Багато колядок є, багато щедрівок, зараз буде старий Новий рік минув, і зараз буде свято Водохреща, Івана Хрестителя, вода, яка найцінніша у цьому році, вода найцінніша. Дуже за молитвами, які моляться люди. Коли моє це серце Гуцульщини, так як я з Добротова і маю таку кличку Гуцул, знаєте, я всім від святами вас всього найкращого. Я особисто з дитинства, звичайно, поважаю, шаную. Це таке свято дитинства, Новий рік для мене. Я чомусь завжди з ним пов'язую нові надії, нові сподівання, нові, можливо, якісь здобутки на роботі, бо все-таки кожна людина повинна приносити користь суспільству. І тому я найбільше шаную Новий рік. Хоча, звичайно, і Різдво для мене надзвичайно важливе свято. Вчора я була, позавчора, верніше, в Коломиї на Розколяді. Мені надзвичайно сподобалися виступи наших аматорів, наших колективів. В принципі, свято – це річ умовна. Людина може зробити собі свято і будь-який будній день, якщо для цього є, звичайно, привід. Коломия дуже високо несе планку такого автентичного міста, своїми звичаями, своїми обрядами. Така гарна маленька Швейцарія, яку я надзвичайно шаную. Рідко де на Україні можна знайти ще таке маленьке містечко з таким гарною, з такою гарною інфраструктурою, з такими гарними людьми, з такими гарними здобутками. Дуже весело святкую. Яке найбільше свято вам подобається з цього циклу? Великдень тепліший, ніж Різдво. Ну і в Різдво непогано. Ну а як же? Та ж Христос народився, то ж прекрасно для нас. Чи ходили цього року колядувати, віншувати? До нас приходили. Я не ходив вже в такому положенні, що ходити кудись далеко не можна. Слизько під ногами. О, перше правди і здоровечко всім більше. Більшого здоров'я. Гарно відсвяткували з внуками, з дітьми. А подобається мені саме найбільше, тому що вся родина туди сходиться. Це саме найбільше мені здається, що свято, коли вся родина сходиться. Пробують оту кутю, яка мама зготовить. І завжди мені здається, що саме найсмачніше, коли мама готує. І вся родина сходиться, і братство ходить, і колюдуєте, і діти приходять. Гарно, сніг пав, погода гарна. Коломиянам я поважала всього саме в першу очередь це здоров'я і миру, і злагоди. Я вважаю, що найважливіше – це таке народження Ісуса Христа, Різдво Христове. Це таке більш вагоме і найбільше свято вважається в цілому світі. Як ви святкували? Чому нормально, в колі сім'ї, в колі друзів, на другий день Різдво безпосередньо. А святий вечір – вдома, в хаті, з рідним. Колядували в хаті. А потім ходили колядувати від церкви, бо я в церковному хорі співаю, співали церковним хором по селі, по району. Всього самого найкращого, і нехай надія не покидає на краще майбутнє, на краще життя. Це найголовніше. Святкував Різдво перший, другий день вдома, третій день в Києві, внуків разом з ними. Чи любите Різдво? Ну, а я колядую, ходив колядувати на церкву. Всього найкращого, веселих свят. Хочу сказати, що всі свята хороші самі по собі. Ну, Різдво, само собою, хороше. Ну, а потім вони вже йдуть, так сказати, по інерції, і люди радіють. Приємно, що люди радіють. Хотілося б, звісно, щоб було матеріальне становище людей краще. Ну, і здоров'я у всіх, тому що зараз і екологія, це особливо зараз зміна погоди, перепади такі, люди, особливо гіпертоніки, вони цим страдають. А так все нормально, вважаю. Радіти треба. Ми повинні бути сильнішими за обставини. Щоб не як би життя не складалося у нас, ми будемо сильнішими і будемо завжди, так сказати, у настрої. Найбільше я люблю Різдво, тому що з'їжджається вся родина, діти, і це одне з веселих свят. Святкуємо третій день Різдва Степана, бо мій чоловік Степан, теж вся родина. І я вважаю, що це одне з найвеселіших свят. Я бажаю всім людям щастя, здоров'я, всього найкращого. І хай свята будуть у душі кожного з нас. У полі сам'ятна стаєнка, там Ісусик народився, дитинка маленька. Пастушки у полі стриги ягняток, як посули про Ісуса скоренько прибіги. Прибіги, прибіги, стаєшся питати,
Святозвоз, Божа Мати, Ісуса вітати.